Поаплодуйте, збірна Львова на фестивалі у нас. Бачите як? Давайте, що у вас? Добрий вечір, пане Євген. Значить так, ви знали таку інформацію, що динозаври вимерли, бо вони не пили каву? Ні, не знаю. Так от, бачите, ви теж з роками не молодієте. Тому у нас є кава. Ну, ми, звичайно, її вам не подаруємо, для себе прибережемо. Це наш друг, жарим кофе в Одесі. Це не просто марка, це ще й мережа, яка обсмажує каву, і в них функціонує доставка по всій Україні. Також, ви зараз хочете мене запитати, куди це дивляться мої колеги по команді? Куди вони дивляться? Вони заліпають на двох наших друзів інстаблогерів, Наталі Литвини і Олександра Коровського. Ось так, вони дуже круті. Ну, потім подивитись їхні сторіс. Добре. Також хочемо подякувати Віталію Ковтуну, західній та одеській лізі сміху і найкрутішому у світі одеситу, ви його знаєте, Олександру Андросову. Дякуємо вам. Збірна Львова зустрічає Одеса. Друзі, абсолютно всі команди приїжджають на фестиваль, щоб попасти в телік, стати успішними, їсти смачні страви, пити круті напої. Коротше, жити в кайф. А ми вже зі Львова. А ви що? Саша, що так пафосно, некультурно, зверхньо? Не позорь нас, львівську расу. Ми не просто команда, ми рекламна кампанія нашого міста. Чуєте, в мене щось серце болить. Мені здається, я кави перепив. У львів'ян серце від кави не болить. І де ти ту каву купив? В автоматі, на вокзалі. Так то не кава, то кофе. І що ти вирішив купити кофе? Та думав, виїхали за межі Львова, будемо трошки дерзкими. Катя? Мера Львова застукали на хабарі. Уявіть. Уявіть, мера Львова... Ти що ти переживаєш? У нас взагалі мер-гном. Який? Садовий. На сцені збірна Львова. Ми працювали на Польщу до того, як це стало мейнстрімом. Так, народ, зараз Назар зіграє москаля. А чо я? А чо зразу я? Бачиш, ти конфліктний. Так добре, щоб зіграти москаля, треба думати як москаль. Ей, бандеровці! А це правда, що ви дітей їдите? Та де? Зараз піст. Що, Андрійко, хочеш йому лупанути, напевно? Ні-ні-ні, куди? Так а що, ми ж прикалуємося, у Львові вже давно такого нема. Ну, принаймні, ми вже так не робимо. Ну, принаймні, поки ми тут. Збірна Львова не любили москалів до того, як це стало мейнстрімом. А зараз нереальна ситуація. На день вишиванки людина в центрі Львова без вишиванки. Hello? Can I help you? Що-що? Наш. Наш? А як це ви так? В день вишиванки? Людоньки! Та я більше не можу на то дивитись. На, козаче, прикрийся. Дякую, я просто свою поправ. А у вас що, всього одна? А в чому ви зараз збираєтесь йти на концерт Океану Ельзи? Так я не йду. Йдеш, пішли. А білет? Білети, точно. Україна під звуки прибить.
Друзі, протягом усього нашого виступу ми хотіли максимально круто прорекламувати наше місто. Саш, можна я? Ну, давай. Ісус хрестився в Йордані, тому що не знав, що у Львові теж є річка. До чого ми це? Друзі, приїжджайте до Львова, адже там живуть такі ж самі звичайні українці, як і ми. І по традиції в кінці вірш. Любіть Львів, як сонце любіть, як вітер і трави і води. А це оригінал. Для вас виступала збірна Львова. Дякуємо. Збірна Львова на фестивалі в Одесі.